втрата близької людини – це дуже не просто, це складно, це важко. Рок скупний не дав нам можливість зберегти Миколу і дозволити сьогодні за дорученням президента України Верховного Командувача вручити цю нагороду як велику шану і поняття. Дякую. Ну і діткам, ну ми завжди будемо підтримувати, звертайтеся, будь-які питання, які будуть виникати. Ми готові завжди